Вчора у тимчасово окупованому Криму було доволі неспокійно. Місцеві повідомляють про атаку безпілотниками. У соцмережах писали, що численні вибухи було чути в Джанкої, а також в Армянську. Повідомляється також, що у Джанкої після вибухів фіксувалась проблема з електрикою. У чатах місцевих телеграм-каналів припустили, що було збито безпілотник. І трохи згодом російські ЗМІ опублікували фото, на якому нібито частини цього збитого БПЛА. Пізніше ці інциденти прокоментували у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зазначається, що вибух у місті Джанкой на півночі тимчасово окупованого Криму знищив російські крилаті ракети «Калібр НК» під час їхнього транспортування залізницею. У ГУР заявили, що загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації. Вон полетів, да, вон. Ой, то он прямо соседи падают, что ли, да? Мать! Он прям рядом влупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? На железку, да, упал?